Спорт за перемогу та День Нептуна. У Кам'янському влаштували патріотичні вихідні для спортсменів міста та діток загиблих захисників. Так, спортивні змагання на набережні Дніпробуду зібрали активних кам'янчан та професійних спортсменів. Змагалися у двоборстві, пляжному волейболі та акватлоні, перегонах пляжем та річкою. На спортивному святі розважалися, насолоджувалися сонечком та донатили. Всі зібрані кошти зі змагань підуть на допомогу одному з військових підрозділів ЗСУ. А всі переможці спорту на перемогу вже отримали нагороди за участь у добрій справі. Найспортивнішим вручили грамоти та медалі. Тримаємо свій спортивний фронт. Ми робимо все для того, щоб наші діти, наша молодь займалася спортом. Щоб ми не зупинялися, бо ми віримо в нашу Україну, віримо в нашу перемогу. А на одній з міських баз відпочинку влаштували ще одне свято, але вже для малечі. На День Нептуна запросили хлопчиків і дівчаток, чиї батьки віддали своє життя за нашу перемогу. Свято влаштували, аби дітлахи хоч на мить могли забути біль війни. Для маленьких кам'янчан придумали конкурси та естафети, частували фруктами та смаколиками, а також вручали подарунки. А вітав діток справжнісінький Нептун. Подякувати вашим батькам, які зробили неможливе і віддали найцінніше для того, щоб ми могли жити в цій вільній і прекрасній країні. Побажати, щоб діти гарно навчались, побажати здоров'я, щастя, успіху і перемоги Україні.